Привіт усім ще раз. На цьому тижні в нас експериментальна кухня, кухня з татком, бути точнішим, да, Нікіта? Да, папа. Кажи, привіт, Хмельницький. Привіт, Хмельницький. Ми будемо готувати різноманітні страви і робити з них цікаві фігурки для того, щоб дітям було їх смачно і цікаво їсти. Єс! Ну, друзі, сьогодні ми готуємо рисову черепашку. Я думаю, ви всі зрозуміли, що якщо вона рисова, то вона повинна, як мінімум, складатися на 80% з рису. І я зараз вам розкажу, які продукти нам будуть необхідні саме для рисової черепашки. Тихіше, папа на роботі. Ну, друзі, для рисової черепашки нам безпосередньо буде обов'язково необхідне саме рис. Нам будуть необхідна сосісочка, нам буде необхідно яєчко, бажано вже зварене. Ну, в принципі, рис у нас вже також готовий варений. Я думаю, в принципі, всі, хто дивиться нашу передачу, вміє готувати і рис, і приварити яйце. Якщо ви того робити не вмієте, то вам треба навіть не нашу передачу дивитися, а взагалі йти в перший клас. Ну, принаймні. Да, Нікіта? Да, папа. Красавчик. Колбаска, помідорка, це все нам необхідно буде лише для того, щоб робити певні елементи оздоблення для нашої черепашки. Друзі, ви знаєте, в мене є така от формочка, тому мені з нею дуже легко працювати. Якщо у вас форми вдома немає, але у вас гарні руки вирощені з правильного місця, тому можна це зробити навіть і без форми. Я все ж таки користуюся формою, мені так легше. Я беру вже заздалегідь приготований рис, викладаю його у форму для того, щоб в мене вийшов на тарілочці чіткий кружечок, який і буде основою нашої черепахи, буде її тулубом. Все, знімаємо формочку. От таке от буде. Такий от буде тулуб нашої черепахи. Я вже, друзі, почистив сосиску і зараз буду робити такі 4 однакових відрізочки, які потім стануть ножками для нашої черепахи. Так, чекай, це тепер що ти хочеш? Ножик? Ножик. Дати ножик? Ножик. А ти ще не малий? Ти не малий. Ну давай будемо різати разом. Сейчас. Якщо мама побачить тебе з ножиком, вона вижене папу з дому. Да. Ріжемо акуратно. Так. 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 І ще разок. І отак. Готово? Да. Давай папі ножик назад. Молодець. Нікіта, ось такий пацан. Такий пацан Нікіта. Угу. Тепер викладаємо нашу сосисочку там, де повинні бути в черепашки ноги. Це перед спецькі ноги. Нікіта, ще одна нога між ногами? Похоже на хвостик. Похоже на хвостик. Головою нашої черепахи, Нікіта, буде яйце. Папа. Але нам спочатку треба почистити. Це треба почистити. Дай в твою. А ну папі давай, папі. Папі. А ну, сильніше. Як я сказав, яйце буде слугувати за голову, але не повністю все. Ми мусимо його порізати навпіл. Розрізати його навпіл. І от тепер, друзі, викладаємо голову нашій черепасі. Залишилось нам зробити лише тепер очі і рот, і тоді вона дійсно буде схожа вже на черепаху. Чим ми зараз і займемося. Ну, рот, друзі, я вирішив черепасі зробити з помідорки. Нам треба невеличкий такий шматочок. Ну і очі, друзі, я вирішив зробити от з такої от маслинки. Зараз ми її розріжемо. 2 невеличких кільця нам треба зробити, і вони будуть слугувати очами для нашої рисової черепахи. Друзі, вийшла в нас черепаха, ви знаєте, трішечки вона вийшла оката, можливо, через те, що вона переживає, що в неї короткі ноги. Якщо у вас вдома, друзі, виходить краще, ви відправляєте свої кулінарні шедеври нам в публічну сторінку ВКонтакті. Хоча, ви знаєте, я більш ніж переконаний, що от таке дитині буде все одно їсти цікавіше, ніж просто рис. Назвемо цю черепаху Світлана. Да, Світлана? Да. От, хорошо. Друзі, експериментальна кухня в М-кафе. В нас кухня з татком на цьому тижні. Пальці, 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 пальці!